Раз на тиждень ці хлопці та дівчата збираються у кіцклабі. Їх об'єднує бажання пізнати нове, послухати цікаві історії та поспілкуватись з друзями. Здесь столько много друзей, я знайшов себе. В школі не такі друзі, як здесь. Здесь вони вірні дуже. Кіцклаб виник як дитячий табір, та організатори зрозуміли, що дітям треба спілкуватись частіше. Тепер вони збираються разом щонеділі. Як я бачу, діти цінять клуб іменно із-за взаємовідносин. Батьки, віддаючи дітей до клубу, не вагаються. Вони помічають зміни на краще, які відбуваються з малюками. Видно, як діти стають більш організованими. Вони більш, я бачу, це по школі. Во-первых, це сказується на ученні, ну, обученні моїх дітей. Окрім цікавого проводження часу, діти також отримують знання. Наприклад, вивчають іноземну мову. Допомагають їм в цьому куратори та гість із Сполучених Штатів. Я часто допомагаю в клубі. Мене просять позайматися з дітьми. Спочатку Kids Club був розрахований на учнів молодших класів, тепер сюди приймають дітей з трирічного віку. Тут раді всім, тому старші не хочуть розлучатись із закладом. Загалом зараз колектив Kids Club – це 8 кураторів з педагогічною освітою та близько 20 помічників. Понравилось вот то, как они работают с детьми, то, что они рассказывают детям, то, как они это делают. Нет какой-то вот фальшивости, наигранности, все так вот искренне, все улыбаются, там радуются. Они развивают тут таланты, очень, ну, вони узнають щось нове. 5 червня в кіцклабі випускний, тобто закінчується сезон і починаються канікули. З нового навчального року в клубі плануються зміни. Організатори хочуть заснувати школу завтрашнього дня та зробити акцент на вивченні англійської. Загалом докласти зусиль, щоб дітям було цікаво повертатись сюди знову та приводити друзів. Ірина Кобідета, Дмитро Коробков, новини телекомпанії «Луч».